10 грудня. Сьогодні церква згадує у календарях святого великомученика Якова Персянина, а також преподобного Палатія. Преподобний Палатій був самітником. Подвизався він у Сирії поблизу Антіохії поруч з селом Імме. Своє життя святий провадив у безнастанних молитвах, постах і умертвленні тіла. За це Господь Бог дав йому силу творити чуда. Одного разу розбійник, убивши подорожнього, кинув труп перед дверима келії преподобного Палатія. Вранці збігся натовп народу, бо всі думали, що то святий самітник убив подорожнього. Тоді за молитвою святого Бог воскресив убитого. Той сів і зразу вказав на убивцю, що сховався у натовпі, а в нього знайшли закривавлений ніж і вкрадені гроші. Рік смерти преподобного Палатія невідомий. Дорогі в Христі, сила молитви здатна творити великі чудеса. Для цього нам потрібно якомога частіше вдаватися до молитви і просити Бога витривалості, а також віри в те, що через нашу молитву Господь зробить чудеса. Так, як за прикладом сьогоднішнього святого Палатія.